Привет, мы группа «Пятый вимір». І ми пишемо прев'ю для Музмапа. Дивіться нас на Музмапі. Можна нам такі, як в цьому? Парапойні, штори. А можна ж б зірочки отак от? А ні, бо «П'ятий вимір» — word-art. А потім така страничка перевіряється, чи не? І що ж ти пишеш? Дія, слухай, як кубик, знаєш така, типу, один кадр, хопа, як кубик. Все, я первый хотел так сделать, чувак.